Перед вами подковы, не белорусские, потому что мы были у нашего сябра у 2006 году на подворку, я убачив подковы. Они были такие вельми брудные, ржавые. И я кажу, а что это такое? И так спробовал, бачу, что добрый гук. Кажу, отдай мне их. Он каже, не могу, это моего сябра. У его был коник теперь не живе. Я кажу, ну так коник не живе, можно ж их почистить трошки. Ну, выменяли кое-как. Пливе щука, пливе рибой, по тихой воде, и прибудь моей мамокой, бедной сироті. Каріна, яку зробив майстер Любомир Йорга з Кишиньова, відомий так само майстер, його дудки є у мене в колекції. До речі, його некоторі інструменти на фотоздимках у Біла Клінтона. Здається, в минулому році ми познайомилися з одним цікавим майстром, який живе недалеко біля Мінська, в Боровлянах. Це Павел Корень, і він подарував колекції вельми шмат музичних інструментів, його гуслі, його ось калюка, будемо казати так, решетки, які є. І інші музичні інструменти. Можу показати, тобто, ту пісню, яку підрихтував якраз менавіта до спектакля. Метелица колядой, не завивай стежки дорожки колядой. Я виміняв на ліру, які в той час у мене було дві, Всеволода Жуковського. І ці гуслі так само у шмат яких альбомах Троїці прописані, але це не білоруські. Свачи по полю лапчись белых лык, свачи по полю лапчись белых лык, а сам сядете на душища, як індик, а сам сядете на душища, як індик. Эта лира зроблена Всеволодом Жуковским, Мар'їна Горка. Это династия, это 4 поколения, які займалися скрипками, басетлями і робили ліри. Тому була у мене зустріча з цим майстром. На жаль, його немає, і вже син його так само не живе. Але ось, бачите, музичні інструменти протягують, гучать у різних колективах. Солнце, не бывало же ты в нами. Стів Хабек, це з Англії, відомий музика, майстер, який робить вельми пригожі інструменти і шмат гэтых музичних інструментів, які я сам зробив, вони знаходяться у колекції Троїці і вельми часто гучать у концертах. І... У мами забрав щось. Щось Катя віддала. Ой, вороги, да не переходьте дороги, хай дороги сам Господь Бог. З Юрієм, з Миколою, є щастя.